Топ-5 країн, які допомагають Україні. Перше місце займають Сполучені Штати Америки. Якщо дивитися виключно на суму, яку та чи інша держава виділяє Україні, то беззаперечним лідером за цим показником є Сполучені Штати. За даними Кільського інституту світової економіки, від початку повномасштабної війни до початку травня США спрямували вже понад 10 мільярдів доларів на допомогу українському народові. Кошти виділяються з перших днів повномасштабного вторгнення РФ у вигляді гуманітарної, фінансової та військової допомоги для України. Так, вже 25 лютого офіційний Вашингтон заявив про намір направити Києву пакет допомоги у розмірі 600 мільйонів доларів. При цьому 250 мільйонів доларів виділялися Україні на загальні потреби на безповоротній основі, ще 350 мільйонів направлялися у вигляді військової техніки та зброї в рамках пакету оборонної допомоги. Того ж дня Білий Дім звернувся до американського Конгресу із закликом схвалити виділення ще 6,4 мільярди доларів на гуманітарну та військову підтримку України і низки сусідніх із нею держав, зокрема Польщі та країн Балтії. Частина цих коштів також була виділена на потреби Пентагону, пов'язані із наданням допомоги Україні. 9 березня у Конгресі оприлюднили фінансовий план на 2022 рік, у якому передбачалося впродовж року виділити на підтримку Києва у війні з Росією вже понад 13 мільярдів доларів. При цьому половина з цієї суми планувалося направити на гуманітарну та економічну підтримку українського народу, решту ж коштів – розподілити між Збройними силами України та держав-союзників у регіоні. Впродовж наступних тижнів США виділили Україні ще декілька великих пакетів допомоги, але, напевно, найбільш вагомим їхнім внеском у боротьбу українського народу з російським агресором стало погодження наприкінці квітня програми ленд-лізу, яка передбачає спрощену процедуру постачання зброї, продовольства, медикаментів та військової техніки на суму в понад 33 мільярди доларів. Закон про ленд-ліз для України був підписаний американським президентом Джо Байденом 9 травня, після чого загальна сума допомоги, яку Сполучені Штати планують виділити Україні, перевищила 43 мільярди доларів. Але і це ще не все. Ввечері того ж дня група конгресменів-демократів запропонувала збільшити пакет допомоги для України з 33 до 39,8 мільярди доларів, додавши до нього по 3,4 мільярди на термінову військову та гуманітарну підтримку українського народу. Друге місце займає Польща. Друге місце у рейтингу країн, які виділили найбільше коштів на допомогу Україні у її протистоянні російській агресії, посідає Республіка Польща. Офіційна Варшава витратила на підтримку Києва вже понад 2 мільярди євро, більша частина з яких була передана у вигляді зброї та військової техніки. Понад 200 танків Т-72, десятки броньовиків, ракети для літаків та реактивні системи залпового вогню – це далеко не повний перелік зброї та військової техніки, яку українські військові вже отримали від польських побратимів. Окрім того, Польща прийняла близько 3 мільйони українських громадян, які були вимушені покинути свої оселі через російське вторгнення. Біженці з України можуть отримати у сусідній країні їжу, притулок, медичну і правову допомогу, предмети першої необхідності та гроші. Також їм дозволено безкоштовно користуватися послугами польської залізниці, а місцеві жителі, котрі погодяться розмістити біженців у себе вдома, можуть отримати близько 250 євро фінансової допомоги від польського уряду. Наразі погоджено, що українці мають право жити та легально працювати у Польщі впродовж 18 місяців, але цей строк можуть подовжити у майбутньому. Через велику кількість українських біженців та значні кошти, які Польща витрачає на їх утримання, польський уряд звернувся до Європейського Союзу із закликом надати країні гуманітарну та фінансову допомогу. Третє місце у рейтингу посідає Велика Британія.
З початку повномасштабного російського вторгнення вона виділила українському народові вже близько 2 мільярди доларів. Ці кошти надходять у вигляді пакетів фінансової та гуманітарної допомоги, а також новітньої зброї, яка, на думку західних політиків, може змінити хід війни між Україною та Росією. З перших днів війни Британія вже встигла передати Україні десятки одиниць бронетехніки, тисячі боєприпасів, протитанкові комплекси та важку артилерію. А 3 травня під час свого звернення до Верховної Ради прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон анонсував великий пакет військової допомоги на суму в 375 мільйонів доларів. Він включає в себе сучасні радари, засоби радіоелектронної боротьби, безпілотні літальні апарати, прилади нічного бачення, обладнання для придушення супутникової навігації та спеціалізовані автомобілі для евакуації цивільних із прифронтових районів. Вже 8 травня глава британського уряду оголосив про пакет військової допомоги Україні на суму в 1,6 мільярда доларів, що підвищило рівень витрат Лондона на оборону до показників, що фіксувалися під час війн в Іраку та Афганістані. Гуманітарна ж допомога від уряду Британії надається переважно через європейські та міжнародні організації, гуманітарний фонд ООН для України, ЮНІСЕФ тощо, і направляється на підтримку найбільш вразливих верств українського народу. Не відстають від свого уряду і пересічні британці, тисячі яких оголосили про готовність прийняти у себе вдома біженців з України. 4 місце у рейтингу належить Канаді, яка витратила на допомогу Україні трохи менше 2 мільярди доларів. Більша частина цієї суми була спрямована на постачання Києву тисяч протитанкових гранатометів, ручних гранат, боєприпасів та піхотної амуніції. Окрім того, канадський уряд періодично виділяє нашій державі фінансову допомогу, яка надається у вигляді кредитів через міжнародні організації. Один з таких кредитів у розмірі 1 мільярд канадських доларів, що був погоджений через Міжнародний валютний фонд, Україна повинна отримати вже у травні разом з кредитами від Сполучених Штатів, Німеччини, Італії та Японії. Важливими кроками Оттави у її підтримці нашої держави стали відкрите бажання змінити власне санкційне законодавство задля того, щоб отримати змогу передати Україні арештовані російські активи, а також намір разом із Великою Британією та США постачати Києву важку артилерію, яка допоможе Україні ефективно протистояти російській армії на окупованих територіях. У березні Канада також оголосила про початок роботи міграційної програми для біженців з України, які отримають змогу легально проживати та працювати в країні впродовж 3 років. Згідно з умовами цієї програми, українці можуть отримати дозвільні документи для проживання в Канаді за спрощеною процедурою. Періодично Оттава виділяє Україні кошти і на гуманітарні потреби, які розподіляються міжнародними організаціями. Здебільшого вони спрямовуються на ліки, гігієнічні набори, продовольство та житло для вразливих верств населення нашої держави, 5 місце у рейтингу держав, які виділяють найбільші кошти на допомогу Україні, займає Німеччина. Нині країна, яка у перші дні війни взагалі намагалася дистанціюватися від постачання українській армії зброї та військової техніки, вже витратила майже 2 мільярди євро на військову, фінансову та гуманітарну допомогу для Києва. Перші партії зброї з Німеччини прибули до України наприкінці березня. Тоді Берлін передав кілька тисяч гранатометів, кулемети, переносні зенітні ракетні комплекси, боєприпаси, медикаменти, транспортні засоби та продуктові набори для військових. Пізніше до цього переліку додалися німецькі самохідні артилерійські установки PZH-2000. Окрім того, Німеччина оголосила про намір допомагати українським військовим із техобслуговуванням військової техніки та інструктажем особового складу, і почала активну співпрацю з європейськими країнами, які б могли передати Україні зразки військової техніки радянського виробництва.
ФРН також стала однією із країн, які прийняли найбільше біженців з України. Наразі там перебуває близько 300 тисяч наших співгромадян. Перебуваючи у Німеччині в якості біженця, вони отримують фінансову допомогу, соціальні та медичні гарантії. Після реєстрації на території ФРН українців розподіляють між федеральними землями,